Дуже раді сьогодні бути серед вас. Маю такий привілей говорити слово. Щодо влади, ми трошки вирішили його пранканути. Ми знали, що він буде один, тож надарували йому багато пакетів з кульками, тож вони почали розпускатись. Ну, буває. Добре, ми нещодавно приїхали з табору, з підліткового, був дитячий табір, зараз молодіжний. І давайте зараз просто коротко благословимо їх. Скажемо тричі: благословляємо, благословляємо, благословляємо. І коротко помолимося за це слово. Боже, дякую тобі за цей день, за це служіння. Благослови, Господи, слово, яке є перед нами. І нехай, Господи, воно зробить свою роботу в нашому серці і дасть плоди. Амінь. І повертаючись до табору, знаєте, ми в підлітковому таборі говорили дуже багато про різні сфери життя. Як досягнути успіхів, як добитись якихось результатів з друзями, в сім'ї, з батьками, в стосунках між дівчатами, хлопцями, як реалізуватись. І ось таке маленьке опитування. Хто хотів би досягнути успіхів в сім'ї, мати результати, щоб сім'я була така плодовита? Трохи є? Супер. Хто хотів би досягнути успіхів з друзями, в сфері друзів? В роботі, продовжуємо інтенсивніше, в здоров'ї. Ну і що треба було доказати, що ми хочемо дійсно успіхів, ми хочемо, щоб наше життя мало сенс, досягнення і таке інше. І це дуже круто, я думаю, що це заклав нас Бог. І знаєте, судячи по вас, я так думаю, я так предполагаю, що коли Бог творив всіх вас, Він додавав дуже багато краси. Він додавав багато харизми, таланту. І просто, ну, ви тут сидите і сверкаєте, як всі кажуть, що нічого не видно. Це, ну, це не софіти, це все ви, розумієте? І ось він, коли все це творив, творив вас, він придумав один секретний інгредієнт, який вирішує, чи доб'ємось ми всього з нашими талантами, з нашою красою, з нашою харизмою, чи не доб'ємось нічого без цього секретного інгредієнту. І подивимось в притчі про таланти, який ж це секретний інгредієнт. Подивимось в притчі, яка записана в Матвія 25, 14, 30. Там описана притча про таланти. Всі ми її знаємо, чудово, але я вам трошки нагадаю. Був такий пан, в нього були багато рабів, багато статків, і він вирішив від'їхати в якусь далеку мандрівку. І тож він дав першому рабу 5 талантів, другому дав 2 таланти і останньому дав 1 талант. В англійському перекладі написано «golden bags», тобто це були гроші, це було золото. І коли він повернувся назад, що ж він обнаружив? Що перший і другий раб, вони примножили свої статки, вони примножили ці таланти, золото. І Господь їм сказав таке, не Господь, а Пан, але тут прообраз на Господа. Матвія 25:23. Сказав йому Пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого Пана». Тож ми бачимо, що Пан підкреслює аж 2 рази про вірність. Він цінував саме вірність. І він запросив потім цих 2 рабів, які примножили, які проявили вірність, запросив далі в свою радість, я думаю, на пир і в майбутні проєкти. І це дуже круто. А останній раб, що він зробив? Він не зробив нічого. Просто закопав цей талант, закопав це золото. І що відповів йому пан? У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Просто жахливий кінець. Тож, якщо ми не хочемо такого кінця, ми бачимо, про що ця притча. Вона не про таланти. Ми можемо сьогодні її переназвати притча про, як ви думаєте, не чую, вірність. І давайте ще раз так підіграйте мені. Ну, ми цілий місяць говорили про що і зробимо дуже здивований вигляд. Це секретний інгредієнт, називається вірність. Вау, оце новина. Тож ми розуміємо, що вірність вирішує
ми будемо мати все або нічого. І як підсумок в цій притчі написано, Матвія 25:29. Адже кожному, хто має, дано буде і матиме ще більше. А від того, хто, який не має, буде забране і те, що має. Тож вірність, вона вирішує все. Якщо ми будемо вірними, то наші таланти, наша харизма, наша краса, наш досвід, вона дасть нам все, вона примножить все. І якщо ми будемо такими самими класними і прекрасними, але ми не будемо вірними, то у нас не буде нічого. Тож все або нічого. Класні слайди, які я зробила. І от, знаєте, я завжди думала про цей вірш. Ну, яка ж логіка? Якщо це говориться про гроші, якщо це говориться про здоров'я, якщо це говориться про стосунки, ну що ти забереш, якщо цього і так нема? У кого нема, у того і забереться. Але дійсно, це говориться про вірність, тому що вірність, вона залежить від нас. Це наше рішення, це наша частка. І якщо ми проявляємо вірність, то дійсно Бог хоче і готовий нам дати набагато більше. Амінь. І ви знаєте, все або нічого. Я побачила цей принцип про вірність ще в музичному коледжі. У нас був такий одногрупник, якщо знаєте, є такі люди – абсолютники. Вони чують ноти, почули тон, маршрутка десь 720-та засвистіла, він знає, що це за нота, і навіть від якої до якої діапазон. І у нього було все – талант. Він міг просто трішки напрягтись, трішки бути вірним, наполегливим, і він би заробляв купу грошей, він був би просто востребованим музикантом, спеціалістам і таке інше. Але він цього не робив. Він просто почув собі ноту і пішов гуляти, прогулювати сольфеджо. А був інший одногрупник. Він, ну, явно було видно, що, ну, слуху не вистачає. І він займався до коледжу всього один рік на інструменті. Ну, всі такі, ну, якось поступив. І що ж ви думаєте, він був дуже вірним. Він був таким наполегливим, що зараз він виступає з дуже відомими групами українськими по всій Європі, по світу. І навіть десь в сторіс я почула, як він співає зараз. Я була приголомшена, тому що, ну, це просто його слух, він дуже розвинувся. І тож ми бачимо знову ж таки, що вірність вирішує. Якщо ми будемо вірними, то ми будемо мати все. Якщо ми будемо невірними, то всі наші таланти, вони не дадуть ніякого плоду. Тож ми зрозуміли, вірність архіважлива, дуже важлива. Ми всі її хочемо мати, правда? Тож поговоримо, як її здобути, з чого складається вірність. І ми звернемось до пророка Єлисея. Його історія записана в книзі «Перші і другі царів». Чого саме до нього? Я прям зачитаю. «Бо він став дуже крутою Божою людиною, увійшов в своє призначення, робив неймовірні чудеса, служив Богу, допомагав людям. Саме вірність привела його до всього, що він досягнув». Тож, з чого все почалось? Почалось все з того, що пророку Ілію Бог сказав: «Іди до Єлисея. Ти його знайдеш, ти його покличеш за собою, і це буде твій вихованець, це буде твій наступний пророк після тебе». І коли Ілія прийшов до Єлисея, знаєте, що він побачив? Чогось Біблія так дуже акцентує на цьому. Він побачив, що Єлисей сам, самотужки, оре город 24 волами. Це не взагалі нічого не означає ні для мене, ні для вас, але Біблія це так акцентує, що я розумію, що це дуже круто. Ми маємо такий вау, не знаю, для чого це, але це потужно. В цілому одночасно управляти 24 валами і чогось самому, може він хотів блиснути своїми талантами, вміннями. Ну це дуже круто. Тож Біблія показує, що він крутий, що він працьовитий і що він наполегливий. Далі ми бачимо, що Єлисей згоджується йти за Іллею. Вони ходять дуже багато часу, вони служать. І Єлисей проявляє дуже багато вірності. Він прислуговує Іллі. І потім, коли дає Бог відкриття Іллі, що Бог забере Іллю просто живим на колісниці прямо в небо, то після цього Єлисей ні на секундочку не відходить від Іллі. Чого? Ми дізнаємось пізніше. Тож ми бачимо, що Єлисей
дуже і дуже наполегливий, він вірний, він дисциплінований. Тож перше, що нам допоможе бути вірним, це дисципліна. Дисципліна потрібна для вірності, наполегливість, постійність, стабільність. Як практично досягнути дисципліни? Перше, це планувати і робити. Купити планувальник, почати вести Google-календар. І все, в чому ми хочемо розвиватись, всі сфери життя, робота, здоров'я, якісь хобі, сім'я, ми можемо все запланувати, поставити конкретну дату, конкретну годину, скільки ми будемо займатися цією сферою. Планувати і робити. І дійсно, такою наполегливістю, такою дисципліною ми досягнемо результатів. Друге, практично, як бути дисциплінованим, це всі наші оці заняття, якими ми будемо покращувати наші сфери життя, зробити зручними. До прикладу, якщо ми хочемо займатися спортом, ми можемо поставити кросівки просто перед очима, зарані їх помити, щоб було так зручно. Ти просто йдеш повз, і якби вони стоять, ну нічого тобі не заважає піти на пробіжку. Можна, як я раніше була музикантом, я завжди клала собі гітару десь на диван, не в чехлі, ні десь там, а просто на диван, тому що треба було займатися дуже багато годин в день, мінімум 2-3, щоб досягнути результатів. І дійсно це працювало. Це було дуже зручно, я проходила повз, я сідала і грала. Тут 5 хвилин, потім нормальну годину і таке інше. Також я була дуже наполегливою, почну говорити свої приклади, я була дуже наполегливою в дитинстві, і мама завжди це сприймала негативно, казала, ну ти наполегла, ну ти вперта. Але ж це дало свої результати в музикалці, фізрук мною пишався. І чого він пишався? Тому що я достала свого батька, щоб він повісив мені турнік в мою кімнату. І я зробила собі задачу. Коли я кожного разу буду ходити повз турніка, я буду підтягуватись. І що ви думаєте? Один раз, два рази, 5, 6, 10, навіть там 12 було. Фізрук був в шоці. Він просто на всі мене олімпіади посилав. І чого? Тому що це було просто зручно. Третє, що нам допоможе бути дисциплінованим, це себе хвалити за маленькі результати. Коли мене фізрук нахвалив, та ви що? Це просто, ну я буду цим займатися вічність, підтягуватись, займатися на гітарі і таке інше. І четверте, це якщо раптом у нас не вийшло позайматись тою справою, яку ми хочемо покращувати, то не сприймати це як поразку, не сприймати це, що ми програли в дисципліні, що тепер я невірний і таке інше. Ні, це просто один раз. Ти просто десь забувся, десь втомився, ще щось, або схитрив, треба це визнавати теж. Тож один раз не вийшло, то просто далі продовжувати. І так дисципліна буде триматись на 4 пунктах: планувати, робити, зробити, щоб це було зручно, третє, хвалити за маленькі результати, і четверте, раптом, якщо ти здався, то піднімайся і роби ще. І знаєте, я так думала взагалі про стабільність, про наполегливість, про таку постійність, і зрозуміла, що частіше за все ми слідкуємо, наприклад, за блогерами, ще кимось, такими навпаки, да, стихійними. Вони тут, вони там, то десь в Африці, то вже в Австралії. Їх емоції, вони просто за одну годину такий оборот робить. Ну, вони настільки нестабільні. І нам якби цікаво за цим дивитись, це як серіал. Але якщо подивитись чесно, просто таке риторичне питання, чи хотіли б ми зв'язувати своє життя з такими людьми? Чи хотіли б ми бути такими? Просто уявляєте, скільки це нервових клітинок спалюється за секунду. Тож, вірність і стабільність. І це не означає, що дисципліна – це нудно, душно. Я вам признаюсь, саме в цьому пункті, що я молюсь за наше підліткове служіння, за наших служителів, саме, щоб вони були ініціативними, тобто креативними, і вірними. Тому що саме ці дві речі, вони дають неймовірні результати. А якщо вони порознь, то вони трошки йдуть в крайнощі. Тож, перше – це дисципліна. Друге. Друге ми прочитаємо в 2 царів 2, 9, 10. Прочитаємо, що ж далі робив Єлисей з Іллею.
чому Єлисей далі ходив з Ілею, чому йому він прислужував, чому він таку наполегливість проявляв. Написано: «Так сталося, що коли вони перейшли, то Ілля промовив до Єлисея: проси, що я мав би для тебе зробити, перш ніж я буду взяти від тебе». Тобто вони вже трошки готуються до розставання. А Єлисей відповів: «Нехай на мені подвійною мірою спочине твій дух». «Трудного ти жадаєш», – відповів Ілля. «Але якщо ти побачиш, як я буду взяти від тебе, то так і станеться. А якщо не побачиш, то цього не буде». Що ми бачимо? Що у Єлисея була мрія, в нього було бачення, в нього була ціль. Він каже, тут підкреслено, що я хочу, щоб на мені була подвійна сила, така, як і в тебе, а тільки вдвічі. Це дуже сміливо, це дуже навіть трошки нагло, але, ну, як було. І ми бачимо, що дійсно це його дуже сильно мотивувало. Я вірю, що він взяв це бачення від Бога. І далі вони разом ходили, далі вони, Єлисей проявляв вірність, тому що він знав, ким він хоче стати. Він знав, яку силу він хоче мати. І знаєте, в мене так само було, я десь в років 4, 5, 6, напевно, просто стояла в залі і бачила, як мій дядько грає на гітарі і співає в прославленні. Чогось мене так в моменті це приголомшило, мене так це вразило, і я взяла собі це як забачення. Я хочу служити Богу левитом, щоб це було помазано, щоб це було потужно. Можливо, я не так думала в 6 років, але щось на кшталт. Це потім обростало вже таке бачення. Я хочу грати на гітарі, хочу співати, хочу писати пісні. І знаєте, це бачення, воно супроводжувало мене, воно направляло мене, дало вектор більше, ніж на 10 років. Це дуже потужно. Це дитинство, це підлітковий вік. І мало того, потім бачення, воно допомогло мені вибратися з гріха. Вже будучи на першому курсі музикального коледжу, знову ж таки, чого я туди попала, бо я хотіла бути левитом, я опинилась в новому місті, опинилась в новій компанії, в новому оточенні. І просто ми почали якось гуляти, а потім десь і випивати, а потім десь бути вже десь далеко за містом і таке далі, так далі. І це продовжилось деякий час. Я продовжила служити і вести подвійне життя. І якось, стоячи після чергової гулянки в церкві, я думаю, це щось не то. Я наче не про те мріяла. Це весело, але ж моя мрія, моє бачення – це бути потужним левитом, помазаним. Той, через кого приходить присутність, той, який пише пісні для Бога. Я думаю, вау, ні, це взагалі не вписується. Ці гулянки, цей гріх, він взагалі не вписується в моє життя. І тоді я зробила вибір, і я подумала, я буду починати все заново, і перейшла в нашу церкву. Дуже вдячна нашій церкві за такий новий початок. Тож, як нам знайти бачення? Дуже практично. Це може бути особисте відкриття або через служителів, як пророцтво, як підказка, як порада. І це обов'язково має підтверджуватись Біблією. Тож, якщо у нас ще нема бачення, нам треба шукати його, нам треба шукати особистого відкриття або питати у служителів, щоб вони допомогли, щоб вони молились за нас. А якщо ми вже маємо бачення, ми так віримо в це, ми живемо, ми вже рухаємось в напрямку нашого бачення, то треба перевірити, чи воно не суперечить Біблії. Це дуже важливо. І третє, останнє, що впливає на нашу вірність, з чого складається наша вірність, це віра. Погодьтесь, що якщо ми будемо мегадисциплінованими, якщо ми будемо такими мрійниками, у нас буде велике бачення, але ми не будемо вірити, що ми цього досягнемо, то який толк? Віра, нам потрібна віра, що наша вірність дасть плід, що це все не дарма. І ось останній вірш вже про Єлисея, Іллю. Ми побачимо, подивимось, як і чим це закінчилось. Ця наполегливість, ця дисципліна, ця віра, це бачення. Іллю вже Бог починає забирати на небо, як і обіцяв, на колесниці. Чи вона була фізична, чи духовна, я не знаю, але це було.
І ось написано, 2 царів, 2, 12, 14. На все це дивлячись, Єлисей закричав: «Батенько мій, батенько мій, о колісниця Ізраїлю і його кінота!» І коли Іллі вже не було видно, Єлисей вхопився за свій одяг і роздер його на дві частини. Потім він підняв плащ Іллі, який упав з нього, згорнув його і, повертаючись, зупинився на березі Йордану. І тут те, що буде написано далі, це такий, знаєте, момент істини. Він просто хотів зрозуміти, чи дарма я весь цей час проявляв вірність, чи не дарма. Він узяв плащ Іллі, який упав з нього, вдарив по воді і сказав: «Де Господь Бог Іллі?» Він так само вдарив по воді, як Ілля, і вода розступилася в обидва боки. Тому Єлисей перейшов. Оце перше чудо Єлисея, це був доказ, що він не дарма вірив, що вірність, наполегливість принесуть плоди. Він не дарма вірив в своє бачення, що дійсно це від Бога, що він рухається в правильному напрямку. Тож віра в вірності, воно так співзвучно, це щось однокореневе, але це дуже важливо. Бо якщо ми рухаємось без віри, просто вірний, то тоді воно вже, правда, трошки душно. І знаєте, якби Єлисей не мав таку непохитну віру в кінечний результат, що він стане потужним пророком, то він не зміг би дисциплінувати себе. Він не зміг би так довго нести свою мрію. Вони б в перший же момент, в перше випробування, ці мрії, вони просто розбились вщент. Але він продовжував вірити, продовжував проявляти дисципліну і вірив в своє бачення. Тож вірність Єлисея привела його до великого покликання, згодом до великих чудес, і згодом ми його згадуємо. І знаєте, зараз хочу розказати такий дуже щипательний, да? Приклад, дуже особистий. Буду намагатись не заплакати, часом люблю, не люблю, але чогось так виходить, що плачу на сцені, бо хочеться бути щирою. В мене була тьотя. Тьотя Іра, її всі називали Ірочка. Так, її всі любили, дуже цінували, дуже багато гостей в неї завжди було. І коли їй було 10 років, це мені вже переоповідали, в неї почали боліти ноги. В неї дуже почали вони крутити. І лікарі сказали, щоб вона просто лежала. Замість того, щоб навпаки, вести якийсь активний спосіб життя, розтягувати мишці, зв'язки, таке інше. І це стало помилкою. Це привело її до інвалідності. Саме оцей пасивний образ життя. І знаєте, для неї це було дуже-дуже важкий період, коли зі здорової дитини вона стала повністю залежною від інших, щоб турбуватись про себе. Їй потрібна була допомога інших. І ось приблизно в 4 роки, в моїх 4 роки, я реально пам'ятаю, як я з нею познайомилась. Пам'ятаю, як вперше я з нею якось прокомунікувала, хоча, напевно, це не було вперше, але я дуже яскраво запам'ятала її. Чого? Бо вона була якась така креативна, вона була найживіша за всіх, вона була найцікавіша, в неї було мільйон історій. І потім, коли ми вже підросли, я зрозуміла дійсно, що... Чого її всі любили? Бо вона дуже сильно турбувалась, виховувала, вкладалась в 11 братів і сестер рідних. У моєї мами дуже велика сім'я. Згодом, коли ми підросли племінники, я це відчула на собі, що вона так само вкладається в нас. І коли ми вже до неї прибігали в гості, в неї завжди і так були гості, і ми трошки були зайві, але нам було байдуже, вона ніколи нас не виганяла, вона якось в іншій кімнаті нас організовувала. І нам було дуже цікаво з нею. Чому? В неї було, як сказала вже, купа історій, купа креативу, купа життя. Просто в її квартирі було стільки життя, хоча вона не виходила з неї. І знаєте, вона була, окрім того, що найкреативнішою, найживішою, найцікавішою людиною, яка мала купу історій, вона була найвірнішою і найпосвяченішою в родині. Вона вкладалась в всіх. Вона була посвяченою Богу, дуже вірною. Вона дійсно так служила.
якщо в неї була можливість, вона виходила в церкву, виїжджала і приносила якось. І вона, можна показати наступну фотку. Так, оце вона. Вона намагалася якось служити. І також вона навіть була вірна в здоров'ї. Такий парадокс. Вона правильно харчувалася, вона дуже слідкувала. Хоча, як була проблема, інвалідність, але вона все одно вкладалася в здоров'я. І знаєте, саме вона стала моєю духовною наставницею. Вона багато кого наставляла, вона вкладалась. І я не була в неї найулюбленішою, бо була моя сестра найулюбленішою. Але вона навіть не знала, який вона для мене приклад. Всі ці історії, які вона розповідала мільйонам, я просто зараз читаю Біблію, і я розумію, що це було з неї. Але вона їх розповідала настільки цікаво. І історію про Єлисея я вперше почула від неї. Вона тоді так це цікаво розказала. Не буду говорити про яку історію, там з медведями, страшна історія. Але це було так цікаво. І тож, зараз, потім, в 14-му році, коли почалась війна, ми всі роз'їхались. Я не бачилась з нею приблизно півроку, а в цей час вона боролась з раком. Вона нікому знову ж таки не казала, а вона дякую. І цікаво, що вона його поборола. Вона, начебто поборола. Вона нікому про це не сказала, потім розказала, що вона його поборола. Ми були в шоці. Всі злились, що вона нікому не розказувала про це. І потім, через півроку, мені дуже-дуже пощастило пожити з нею і бабушкою всього 2 місяці разом. Нам дали в Києві якось так раптово квартиру. Хтось просто... Відьмо, було жалко переселенців, нам дали пожити 2 місяці. І потім, як раптово і швидко дали, так раптово швидко і виселили, таке буває. І ми роз'їхались. Коли ми роз'їхались, я вже не побачила її більше ніколи. Бо вона повернулася знову в Красногорівку. І я думала, чого? Чого ти повертаєшся аж туди? Це ж небезпечно. І потім я зрозуміла, бо знову рак, знову стався рецидив. І вона просто хотіла бути вдома. І так вона, ми більше з нею ніколи не побачимось. Вибачте, не хотіла так розчулитись. Але ж, знаєте, Ірочка була дуже вірна, посвячена, наполеглива у всьому, у всіх сферах життя. Ми бачимо на її прикладі, що вірність архіважлива. Бо якщо б не вірність, не віра, що вірність дасть плоди, то вона б не добилась нічого. Але вона продовжувала і продовжувала бути вірною. Але знаєте, в кожній сфері, на її прикладі, ми бачимо, що завжди є інша сторона. Є зовнішні обставини, які впливають. Окей, ти вірний, але щось може вплинути на твоє здоров'я. Тебе можуть лікувати неправильно. Ти можеш бути вірним в роботі, але може статись криза чи війна, і тебе можуть скоротити. Ти можеш бути дуже вірним в сім'ї. Але ти ніколи не знаєш, як поступить інша сторона. І знаєте, в наших стосунках хтось завжди може якось все перекреслити зрадою, несправедливістю, невірністю. Але гарна новина, і я думаю, що тетя Іра про це знала, що завжди є та зовнішня обставина, і це наш Бог, який ніколи не похитнеться. Він такий острівець, знаєте, острівець безпеки, повної безпеки. Він та зовнішня обставина, яка ніколи не зрадить. Якщо навіть зрадять всі, якщо навіть ми зрадимо, то він та зовнішня обставина, яка буде завжди, завжди вірним. Тому що 2 Тимофія 2:13 написано: якщо ми не вірні, то він залишиться вірним, бо себе зректися не може. Це його сутність. І якщо ми підсумуємо, хочу вас запросити встати на свої ноги, а можна тільки на свої. Якщо ми підсумуємо історію життя моєї тьоті, то може здатись, якщо вона не одружилась, не народила дітей, не одужала, не досягнула якихось неймовірних висот в кар'єрі, може здатись, що вона була вірна задарма.
може так статись. І я думаю, що інші невіруючі так і судили. Та насправді її вірність Богу наповнила щастям всі сфери життя. Одна сфера життя, одна сфера, де вона була вірна Богу, вона наповнювала всі інші. Вона давала їй настільки, Бог давав настільки багато сил підбадьорювати реально півміста. В неї постійно було гості, і вона постійно всіх підбадьорювала. Вона постійно когось прихищала, заспокоювала, наставляла. Господь був дуже близько з нею. Тож, незважаючи на важку долю, тетя Іра не образилась на Бога, не закрилась від нього, залишалась вірною йому, вірила, що вірність дасть результат. І Господь наповнив все її життя щастям і досягненнями. І зараз вона з ним. І знаєте, згадався під час служіння цей вірш, а якщо я, яка користь, якщо я здобуду весь світ, а душу свою загублю? І тут можна поставити питання по-іншому. Якщо у нас не вийде ніде, навпаки, ми не здобудемо нічого в цьому світі. Ми будемо вірними, але так може скластись. Не здобудемо нічого. Але з Богом вийде, бо це дуже вірний варіант. Це дуже гарантійний варіант. Хіба це не означає для нас все? Якщо у нас не вийде ніде, але з Богом вийде, хіба для нас це не означає все? Давайте довіримось Богу, будемо продовжувати бути вірним йому в першу чергу. Бо він хоче відновити наше життя, він хоче відновити будь-яку сферу, твою, мою, яка вже потерпіла крах. Через невірність нашу ми часом буваємо невірними, часом бувають якісь причини. Але ще больніше, коли якась сфера життя потерпає крах через чужу невірність, через чужу зраду, несправедливість. І ми тоді залишаємось з цим розбитим коритом і кажемо: Бог, а я був вірний, я була вірна. Давайте просто зараз, так в роздумах, закриємо очі. І скажемо Богу, яка саме сфера потерпіла крах в нашому житті? Дорогий Господь, ти бачиш наше все життя. Ти бачиш нашу наполегливість, дисципліну, віру, вірність. Але ти бачиш, що все одно ця сфера, ти можеш назвати конкретно яка, вона розбилась. І це нечесно щодо мене. Я прошу тебе, Господь, навчи кожного з нас, зроби нас вірними, вірними тобі. І я знаю, що саме вірність тобі завжди дасть результат. Ніколи не підведе. Ти ніколи не підведеш, бо ти вірний. І я прошу тебе, Господь, за кожного з нас просто зараз, через вірність тобі, ми сьогодні оновлюємо цю вірність тобі. Віднови наші всі сфери життя. Благослови їх. Наповни своєю присутністю, наповни своєю силою. І там, де, Господи, зараз ми переживаємо крах, нехай прийде Твоя зцілююча сила. І просто будь серед нас, ми довіряємо Тобі все життя, бо Ти і є для нас все. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Все слава нашому Богу. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.